35-річний житель села Новоданилівка травмувався внаслідок ворожого обстрілу минулої доби. Його ушпиталили, повідомили сьогодні в Нацполіції області. Населений пункт, що поблизу Оріхова, в 3 кілометрах від лінії фронту. За словами старости села Сергія Іващишина, Новоданилівка під щоденними обстрілами. Втім, як раніше, перебуває під повним контролем ЗСУ. Там залишається жити 94 людини. До повномасштабного вторгнення в селі мешкало понад 1000 людей. Держимось, б'ють кожен день, обострилось, звісно. У той останній тиждень так це взагалі було пекло. Вони атакують, питаються, але хлопці держаться. Ніхто, навіть не одного орка, в село навіть не зайшло, не то, що проверити. За даними Нацполіції області, внаслідок ворожих обстрілів травмувалася і 59-річна жителька села Преображенка. Її шпиталізували до лікарні.